16 серпня 1649 року завершилася Зборівська битва. Українське військо на чолі з Богданом Хмельницьким здобуло блискучу перемогу над польською армією під командуванням короля Яна II Казимира. А вже за два дні був підписаний Зборівський мирний договір, який став першим офіційним документом, що зафіксував появу козацької автономії. Він режисер найкасовіших фільмів в історії кіно. Аби зняти один з них – «Титанік», чоловік здійснив більш як 12 занурень на затонулий лайнер, а його брат-інженер створив спеціальну камеру для фільмування під водою. Зрештою, стрічка отримала рекордних 11 Оскарів. Сьогодні один з найпопулярніших режисерів планети Джеймс Кемерон святкує своє 70-річчя. Сьогодні день народження також у легенди поп-музики Мадонни. За свою 45-річну кар'єру вона випустила десятки хітів, а її ім'я занесено до книги рекордів Гіннеса як найбільш комерційно успішної співачки. Цього дня 1960 року американський військовий пілот Джо Кіттінгер здійснив стрибок з парашутом зі стратосфери. Заразом він встановив кілька рекордів, зокрема, висоти підйому на стратостаті, висоти і тривалості стрибка на гальмівному парашуті та максимальної швидкості зниження людини в атмосфері без використання транспортного засобу. Кіттінгер вистрибнув з повітряної кулі з висоти понад 30 кілометрів і успішно приземлився за 15 хвилин. 16 серпня 1962 року на Івано-Франківщині народився відомий український літератор Юрко Іздрик. Визнання до нього прийшло з виходом роману «Воцик». Перший наклад розійшовся за тиждень. Колосальний успіх мав і наступний твір «Таке». Збірка отримала відзнаку «Книга року» BBC 2009. А яким буде 16 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.